Коронавірус продовжує забирати життя харків'ян та мешканців області. За минулу добу ця недуга вкоротила життя 20 жителям Харкова та області. На COVID-19 за добу занедужили 309 жителів регіону. З початку пандемії у регіоні зафіксували майже 238 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Недугу не змогли подолати близько 6 тисяч жителів регіону. Харківська область перебуває, як і раніше, у жовтій карантинній зоні.